Даноза Уракут для нормалізації роботи сечовидільних шляхів. Для Харкова з'являється нова така загроза, це саме КАБ, порівняно невеликий. Чому, власне, йде мова про 250 бомбу, власне, такої ваги, такого от масштабу і розміру, тому що вона летить якнайдалі, тобто коли до неї приладнати цей модуль корекції планування, то, відповідно, ця бомба доволі може серйозно віддаль долати десятки кілометрів. Чим важча бомба, тим менше це відстань, або треба інший модуль, власне, для неї будувати. От росіяни нещодавно намагалися погрожувати всім бомбою 3-тонною, фактично, ФАБ-3000, яка з'являлася на відео із одного з візитів Шойгу на оборонні заводи, але цю бомбу вони як кориговану не використовують, оскільки для неї треба просто такий величезний модуль будувати, і наразі не пристосована така бомба для таких коригованих ударів. Однак бомб у росіян справді багато, різного розміру, від 250 до 1,5-тонної, і ці бомби серйозно впливають на хід війни. От, зокрема, видання The Times пише, газета The Times, про те, що російські плануючі бомби зараз змінюють війну в Україні, від них в Україні поки що немає захисту. От так якраз західні журналісти оцінюють ситуацію і пишуть в деталях про те, що таких бомб у росіян є багато ще з радянських часів, просто ФАБів, фугасних авіабомб, які вони зараз доволі активно переробляють під кориговані авіабомби. Їх у повітрі дуже важко збити. Без західних винищувачів, без F-16 це фактично неможливо, дуже складно і мало що може захистити українських солдатів, окрім молитви. Це ми цитуємо The Times, від таких бомб наразі, як пишуть якраз журналісти цієї газети. З початку війни Україна захищала своє небо завдяки хоробрості українських пілотів і, зрештою, надходженню сучасних систем західних протиповітряної оборони, включно із Петріотами, Насамсами, Гепардами, Арістесом, ПТІ тощо. Натомість Путін покладався на комбінацію дорогих ракет і дешевих безпілотників, аби атакувати Україну із безпечної відстані. Але модифікувавши бомби радянської епохи, це дозволило росіянам планувати до своїх цілей і додати базові супутникові навігаційні системи для корекції, можливості таких от систем, власне, мається на увазі. Росія отримує в такий спосіб повітряний контроль над містами, селами, зокрема Донбасу. Справді, на Донеччині таких КАБів падає найбільше порівняно з іншими регіонами. Там найактивніший фронт, зрештою, і там у росіян є можливість оперувати авіацію активніше. Отже, такі плануючі бомби КАБ і ФАБ можуть бути випущені із віддалі понад 60 кілометрів, як пише The Times, за лінією, власне, фронту. І вражають вони ціль доволі оперативно, за лічені хвилини. Це ускладнює збиття таких бомб якраз різними засобами наземної протиповітряної оборони. Ціль порівняно невелика, складно в неї влучити, складно її виявити. Зараз росіяни намагаються збільшити ще віддаль якраз планування і влучання в ціль такими бомбами. Поки що вони залишаються доволі таки неточними, так само пишуть західні журналісти. Про це пишуть і говорять, зрештою, багато воєнних аналітиків з різних, і українських, і західних, про те, що російські ці плануючі бомби, вони поки що доволі неточні. Росіяни їх намагаються компенсувати кількістю і потужністю таких бомб, тобто намагаються скидати важчі бомби на українські позиції чи різні об'єкти, розраховуючи на те, що ударною хвилею зачепить той чи інший об'єкт або позицію. Тому ці бомби залишаються дійсно дуже-дуже серйозною проблемою наразі на фронті. Тим часом якраз бачимо, що і Харків опинився під ударом подібних КАБів, і це вже стає, на жаль, не винятком, а тенденцією, скажімо так. Якщо ми поглянемо на минулотижневі події, то такі удари повторилися. Ймовірно, що росіяни спробують їх масштабувати, що для Харкова залишається серйозною загрозою.